Американка Елізабет Сміт судилася салоном краси після того, як отримала інсульт. Жінка була переконана, саме фарбування волосся у закладі викликало у неї страшну недугу. І вона не помилилася. Адже комп'ютерна томографія показала, інсульт викликало перетискання артерії на шиї. Саме у такій небезпечній позі голови жінкам зазвичай миють волосся у всіх перукарнях. Тож лікарі радять не нахиляти голову назад більше, ніж на 20 градусів. А як захистити свої права у салонах краси, говоритимемо з юристом Мар'яною Назаренко. Вітаємо, пані Мар'яно, в нашій студії. Щойно Денис розповів дійсно шокуючу, абсолютно реальну історію про наслідки візиту до салону краси. Що би порадили робити, якщо людина вважає, що саме після салону краси вона захворіла або ж отримала травму саме там? Дійсно, слід зазначити, що наші громадяни України не знають своїх прав і, приходячи до салону краси та довіряючи свою красу, свою зовнішність салоном краси, вони забувають про те, що вони довіряють їм своє здоров'я. А тому непоодинокі випадки станом на сьогодні і трапляються дуже багато ситуацій, коли після відвідування салону краси споживачу, клієнту салону, завдано шкоди. У такому випадку клієнт має наступні права. По-перше, звернутися до салону краси, якщо це шкода завдана не здоров'ю, а, наприклад, неякісною продукцією. Клієнт має право звернутися до салону краси і попросити виправити недоліки у зв'язку з наданою неякісною послугою, у разі, якщо ці недоліки можливо виправити. По-друге, клієнт може попросити салон краси повторити безоплатну процедуру. По-третє, клієнт може попросити салон краси відшкодувати йому кошти, якщо ним вже були сплачені ці кошти, або взагалі відмовитися від сплати послуги. Разом з тим, у даному випадку відшкодування коштів можливо лише в тому разі, якщо виправити недоліки наданої продукції неможливо. Що стосується шкоди, яка завдається клієнту у зв'язку з отриманою неякісною послугою, то в даному випадку клієнт має право шляхом написання заяви керівництву салону, адміністрації просити йому відшкодувати матеріальну та моральну шкоду. Якщо внаслідок недотримання гігієнічних правил йому завдано шкоди і шкоди його здоров'ю. Давайте по порядку розберемося. Щодо от травми, да? Якщо людина вважає, що травма сталася через відвідини салону або краси. Або інфекція. Перш за все, в даному випадку належними доказами буде висновок лікаря. Потрібно звернутися до лікаря, який проводить обстеження людини, здоров'я організму та визначає причину, що стало причиною занесення інфекції до організму людини, у зв'язку з чим це відбулося. І у разі, якщо лікар встановить, що дана інфекція була занесена у зв'язку з наданням неякісної послуги, у зв'язку з відвідуванням салону, то це буде належний доказ, і клієнт у даному випадку має право звертатися до салону про відшкодування збитків. І у разі наявності цього висновку салон краси зобов'язаний відшкодувати йому як матеріальну, так і моральну шкоду. Тому, перш за все, висновок лікаря, але в даному випадку потрібно довести факт вини, в даному випадку салону краси, у зв'язку з чим рекомендую під час, якщо клієнт вирішив звернутися до салону краси, обов'язково укладати з салоном краси договори. Не просто підписати. Тобто кожного разу, коли людина приходить в салон краси, вона має складати договір? Кожного разу задля забезпечення своїх задля забезпечення своїх прав та уникнення можливих несприятливих ситуацій у майбутньому, рекомендовано укладати такі договори. Разом з тим, салони краси не завжди йдуть на укладання таких договорів. У такому випадку потрібно вимагати хоча б надання квитанції. Квитанції про сплату послуги обов'язково перевіряти, щоб у даній квитанції було зазначено не лише вартість сплаченої послуги, але й було зазначено, за що клієнт сплатив, що йому було надано, що включала ця послуга, які процедури були проведені, та прізвище, ім'я, по батькові особи, яка надала цю послугу. Наразі чимало салонів краси надають такі послуги, які пов'язані саме з здоров'ям, там масажі тощо. Які документи мають надати фахівці при
при таких процедурах? Так, звісно, наразі в нашій країні безліч салонів краси, в тому числі салонів краси, які надають послуги, пов'язані з лікувальними процедурами, медичні масажі, послуги, які пов'язані з лікуванням шкіри. Звичайно, фахівці, які надають ці послуги, повинні мати необхідні сертифікати, з якими споживач, у разі, якщо він виявив бажання, має право ознайомитися. Більше того, салони краси, які надають такі послуги, мають мати відповідну ліцензію на надання таких послуг. І у разі, якщо особа звернулася до салону краси, вона має право просити адміністрацію салону надати їй ознайомитися з такими документами. Сертифікати спеціалістів, особи, спеціалісти, які надають цю послугу, повинні мати, звісно, освіту, повинні мати сертифікати на підвищення кваліфікації, на право надання такої послуги. Більше того, роботодавці, які наймають цих працівників до салону краси, попередньо перевіряють необхідні документи, і у разі відсутності таких документів особа не може займати вакантну посаду. А санітарні книжки мають бути у фахівців салону так, краси? Так, мають бути, оскільки, більше того, кожні 6 місяців працівник має проходити медичне обстеження. Даний запис вноситься у медичні книжки, з якими також має право ознайомитися клієнт до укладення договору чи до отримання послуги. Пані Мар'яно, абсолютно жіноча історія. Жінка прийшла до перукарні пофарбувати волосся, у результаті волосся зовсім іншого кольору. На що вона має право у такому випадку, якщо вона не заключала договір попередньо? Якщо вона не заключала договір, також у даних правовідносинах належними доказами будуть і покази свідків. Тобто, якщо на момент виконання цієї послуги, на момент надання цієї послуги жінці, якій пофарбували волосся не у колір, який вона замовляла, належними доказами, як я сказала, будуть покази свідків, тобто людей, які знаходилися у цьому салоні під час замовлення цієї послуги, які бачили особу перед замовленням, як кажуть, до та після, які чули, що вона замовляла. Крім того, належним доказом буде фотокартка, яка була надана перукарю, майстру до замовлення з фотографією чи стрижки, чи кольору, який замовляла клієнт. Те, про що вони домовлялися. Тобто у салоні краще говорити голосно, щоб всі так, чули. Так, звичайно. І якісні салони краси, чому я кажу про необхідність укладання такого договору? Оскільки, якщо особа має намір кардинально змінити свою зовнішність, чи відрізати довге волосся, чи змінити колір волосся шляхом пофарбування, то дана інформація є предметом договору і укладається шляхом підписання та узгодження між сторонами, тобто салоном краси та клієнтом. Тому якісні салони краси, які надають якісну продукцію, якісну послугу, вони завжди укладають такі договори і включають усі необхідні умови. А тому у разі, якщо клієнтка побачить, що вона отримала не те, на що вона розраховувала, то вона має належний доказ, договір, в якому все передбачено, у зв'язку з яким вона може звернутися чи до суду, чи до контролюючих органів про, ну, перш за все, до адміністрації, про відшкодування збитків, чи з проханням про усунення недоліків наданої послуги. Пані Мар'яно, у нас залишається трошки менше хвилинки. Загалом, якщо людина не задоволена послугами салону краси, якщо вже пройшли процедури, за скільки часу можна отримати гроші за цю процедуру і взагалі, чи можливо отримати гроші? Так, можливо отримати гроші. Законом України варто зазначити, що дані правовідносини регулюються Законом України про захист прав споживачів, відповідно до норм якого встановлений термін протягом 14 днів, якого сторона може, клієнт в даному випадку може звернутися до салону, до адміністрації салону і просити чи то виправити недоліки продукції, чи повернути йому кошти. Разом з тим, в даному випадку, в даних ситуаціях слід ще пам'ятати, що, наприклад, салони перукарні встановлюють термін, протягом якого особа, клієнт може звернутися самостійно. Так. Якщо
Ну, наприклад, особі пофарбували волосся, сторона надає, тобто салон краси надає гарантійний термін протягом 15 днів, у зв'язку зі спливом якого сторона може звернутися до салону про відшкодування матеріальних збитків у разі, якщо колір зміниться. Якщо була завивка волосся, надається строк 3 місяці, протягом якого як діє гарантійний термін. Тому клієнти повинні завжди пам'ятати, що не потрібно позбуватися квитанцій та чеків, оскільки даний термін починає відліковуватися саме з дати зазначеної цьому. Так. Дякуємо вам, пані Мар'яно, за те, що завітали до нашої студії. Дякую за такі поради. Я ж нагадаю, в нашій студії була юрист Мар'яна Назаренко. Говорили про те, як захистити свої права у салонах краси.